вам цікава доставка. Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Друзі, найцікавіше для вас, і дійсно, зараз ми вже поговорили про першу таку заповідь, яка відкриває наш топ-10, правильно? От, так. І попереду ще дуже-дуже багато цікавого, що ми маємо обговорити. Так, і наступна заповідь. Звучить так. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Бо я, Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тим, хто любить мене і хто додержує моїх заповідей. Ось така от заповідь починається з того, що не роби собі різьби і всякої подоби. Тобто, ми бачимо, що в Біблії неодноразово, дорогі наші слухачі, моменти, коли людина робила собі от, ну, різьба, тобто якісь різні вироби, так, або подобу того, що на небі вгорі. Тобто, коли людина намагалась, знаєш, якось Бога матеріалізувати. Коли ми читаємо в Біблії, коли були божки, різні статуї, різні ідоли, і дуже часто, коли народ Божий відступав від Господа і намагався жити, як жили інші народи біля них, ми бачимо, що в них були ці ідоли, вони навіть жертви їм приносили свої. Бог каже, нехай цього не буде перед тобою. Дмитро, на твою думку, як ти вважаєш, наскільки сьогодні це річ популярна, коли людина намагається якось робити подобу, поклонятися і служити їм? Знаєш, зараз чомусь, ну, популярні всілякі агностики, атеїсти, які вже роблять собі не подобу Бога, а подобу чогось іншого, що вони вважають Богом. Так, вони вже вирішили перейти в якусь іншу сферу і начебто сховатись в якомусь в такому сенсі. Але все одно вони знаходять собі, начебто, знаєш, таких от божків, просто не таких звичайних. Вони, знаєш, просто, мені здається, якось реформувались. Щось типу такого. Типу, якщо раніше було все просто і прямо, знаєш, коли роблять там тільця і золотого йому поклоняються, так. Проходить тисяча років, вже не тільця роблять, а щось таке незвичайне, знаєш. Потім там переходить все те, що там всі носять, там якісь червоні всілякі стрічки, а потім в них замість там, знаєш, навіть якогось там Христа там православного, наприклад, да, вони вже щось собі чіпляють, якісь амулетики, знаєш, такі всілякі. Незвичайні, воно начебто гарно, нічого не вийде. Вірять, що вона якусь енергію там оберіг. Такі, так, якісь так, там. Так, якісь такі дивні оберіги. Воно все зараз так змінилось, і типу, вони вже роблять не таке звичайне, що схоже на людину. А так? Знаєш, до речі, ти дуже гарно підмітив. Я коли слухав проповідь одного служителя, цікаво те, що він сказав. Каже, дивіться, ми бачимо, що було так видно, коли народ ізраїльський відступав від Господа. Тобто вони ставили різні ці ідоли, різних бушків, різні там картини і тому подібне. Вони їм поклонялися, малювали їх. Ось. Каже, коли ми сьогодні так зайдемо там в церкву, каже, можливо, ми не побачимо там там, я не знаю, там при вході, знаєш, там, можливо, якогось ідола, якому люди поклоняються. Він каже те, що так, і це сьогодні є, але він каже, сьогодні ці бушки, ці ідоли в нашій голові. Знаєш, ти можеш бути християнином з вигляду, так, з фізичного моменту виглядати гарно, знаєш, але оці ідоли, оці, ну, бушки, яким ти поклоняєшся, це все те, що лежить в твоєму серці, знаєш, в твоїй голові, те, що говорить Біблія. Але знову ж таки, дуже такий є радикальний момент, дорогі друзі, якщо ви бажаєте, можливо, більше отримати інформацію, як щодо сьогодні, коли кажуть, у різних храмах є ікони ось святих і так далі, яким сьогодні там поклоняються, цілують. Не зрозуміти неправильно, але Біблія конкретно про це говорить, і про те, що в нас один посередник, який об'єднує нас з Богом, це є Ісус Христос. Тому, друзі, якщо ви, можливо, бажаєте більше отримати відповідь по даній темі, а як щодо ікони, і що саме говорить друга заповідь, коли каже, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і на землі долі, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій. Друзі, школа Біблії за номером 0830-2020 пропонує безкоштовні уроки по вивченню Біблії. Якщо у вас є запитання відносно цієї теми, ось що Біблія говорить, ми бачимо, що Біблія говорить конкретно, ніяких ідолів, ніяких зображень не повинно бути, коли ми приходимо до Господа. У нас є один Господь, ми бачимо, як Ісус звертався до Господа, своїм небесним батьком спілкувався через молитву, через спілкування, через Слово Боже. Тому, друзі, дуже-дуже важлива заповідь. І знаєш, я ще раз переконую, що Бог не просто так, знаєш, собі подумав і сказав, от нехай не буде там різних зображень, різних ідолів, тому що я впевнений, Бог знав, наскільки лукавий
буде зводити людей, і людина буде собі робити оці подоби різних ідолів, різних божків. Да, спровокувати людей дуже просто, знаєш, на все таке. Їм простіше, знаєш, знайти щось тут, поряд і в цьому всьому вірити, тому що з цим все пов'язано. Наприклад, знаєш, там людина, якщо пов'язана все своє життя з якимось домашнім господарством, чи там, якщо більш там конкретно пов'язано щось там з городами, вона собі поставить, наприклад, от знаєш, що у нас популярно було в минулісті? Снопи, наприклад, знаєш, там всілякі, не снопи, або дідухи, якщо пам'ятаєш, як вони називаються. Так. Через те, що вони там збирають пшеницю, наприклад. І мене все, весь час це дивувало, чому настільки просто людина готова собі знайти от те, що поряд, все, нехай це буде моїм Богом. Знаєш, воно начебто знаходить якийсь такий простий шлях. До речі, ти сказав так, от там, коли людина там землероб і так далі, ми бачимо, щось подібне було в Каїна, пам'ятаєш, коли принес жертву Авель. І кожна жертва вона мала мати собі кров як символ, який вказував на агнця, який має прийти на Ісуса. А він, пам'ятаєш, от з чим він займався, він приніс там свої, вибач, огірки, помідори, і тобто, тому що він землеробом був. І він так собі уявляв, і так от він Богу поклонявся. Ось. І, до речі, знаєш, дійсно, сьогодні ти кажеш дуже класно цю думку, що люди сьогодні, знаєш, намагаються якось Бога підлаштувати під себе. Я пам'ятаю, навіть коли був чемпіонат 2012 FIFA в Україні. Я пам'ятаю, як навіть створили, ну, друзі, не зрозуміти неправильно, нікого не хочу образити, коли створили ікону ось якогось святого, і там був на іконі футбольний м'яч, розумієш, який допоможе там виграти нашій збірній. І знаєш, я дивився на це все, дійсно, Ісус знав, що в останній час диявол буде зводити саме в цих моментах, коли Бога намагається, як, знаєш, матеріалізувати і так далі. Бог, він, друзі, залишається Богом. Тому давайте задавати собі питання. А хто сьогодні мій Бог? Дуже гарно псалмист Давид говорить в 23-му псалмі. Господь – мій пастир. Друзі, хто мій сьогодні пастир? За ким я йду? На що я покладаю свою надію? На що я покладаю свою, друзі, не знаю, свої плани, свої цілі? Кому я довіряю сьогодні свою сім'ю, здоров'я? Тому давайте пам'ятати про це, що Господь каже, я є Господь Бог твій. Давайте, друзі, дозволимо Богу бути дійсно Богом нашого життя, і нехай нічого не розділяє нас з ним.